Повагу до військової професії необхідно підтримувати, впевнені представники обласної ради. Саме тому чиновники вирішили допомогти дітям учасників АТО здобути освіту у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Протягом місяця діти учасників бойових дій проходили конкурсний відбір, у результаті якого було обрано четвірку найкращих претендентів на навчання. Ми провели певну організаційну роботу для того, щоб ці хлопці стали ліцеїстами найвпливовішого чи найпрестижнішого військового навчального закладу. Можновладці наголошують, змогу навчатися військовій справі отримали кращі з кращих. Усього за місце у одному з найпрестижніших навчальних закладів країни змагалися 30 школярів. Ці хлопці гідні навчання в цьому ліцеї, в них дуже висока мотивація, в них дуже високі досягнення в навчанні, в них дуже висока фізична підготовка. Я впевнений, що це все стане в нагоді не тільки при навчанні, але й після закінчення ліцею. Урочисте привітання переможців відбулося у стінах обласного військового комісаріату. У ньому взяли участь держслужбовці, військові та рідні юнаків. Представники обласної ради вручили майбутнім ліцеїстам подарунки та подякували за обраний шлях у житті. Військовослужбовці, у свою чергу, додали, армійська дисципліна обов'язково піде хлопцям на користь та допоможе загартувати характер. Додатково діти будуть виходити на полігони, вчитись військової справи. Взагалі це дуже цікаво. Для мальчиків це дуже цікаво. Діти фізично розвиті, розумово, будемо говорити, дуже на належному рівні підготовлені. Тому нам там за ним стидно, будемо говорити, так не буде. Свою гордість за синів висловили також батьки юнаків. Вважаю сина за його рішення. Це дійсно поступок настоящого мужчини, зв'язати свою життя з воєнною службою. Поэтому гордость и надежда, что он все-таки станет офицером. Вже 7 лютого хлопці прибудуть до Києва та розпочнуть навчання у ліцеї. Кажуть, труднощів не бояться та готові до нових звершень. Я з дитинства мечтав стати воєнним, стати як отец. Я не боюсь поступати в це воєнне училище. Я не боюсь потім проходити цей воєнний путь. Я з радістю буду захищати свою країну. Об'єктив 27 канал. Ну як, у нас то по суті війни немає, є тільки АТО. Так що війне положення не потрібно. То вже поздно вводити, ну потрібно мир вводити. Я за те, щоб в Києві ввели воєнне положення. А в Донецькій, Луганській області? А зачем? Зачем? Мы тут мирно живем. Отрицательно отношусь. Ну, потому что это пойдет мобилизация. Все работники госпредприятий, ну, соответственно, должны будут пойти на фронт. Ну, правильно. И, соответственно, работать некому будет. Диалога между сторонами нет. Надо договариваться. Из автомата мы всегда успеем пострелять. Положительно. А почему? Расскажите нам. Потому что я сама оттуда и хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Трудно сказать, потому что мы себе не представляем, что это такое. Ой, не дай бог, чтобы это было. И за мир, и за здоровье. Плохо относимся, мы мир хочем. Конечно, военное положение. Мы уже отвыкли. У нас блокпостов, например, Славянский нет. Ну и война есть война. Но мы понимаем, что это будут проверки, это будут въездные и невъездные люди. Ну, ограничения в свободе. Весьма неприятное, наверное, будет все это дело, потому что военное положение – это ряд ограничений. И в связи с этим, в общем-то, непонятно, как будет вести себя государство в отношении этих людей. Знаете, вопрос очень сложный. Как можно в одном государстве объявить частично военное положение? Я вообще-то не представляю, как это может сделать. Ведь войну ведет государство, а не Донецкая область. В стіна
стінах Донбаського державного педагогічного університету відбувся круглий стіл, присвячений питанням консолідації. Для участі зібралися громадські організації, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Дуже рада, що саме в нашому закладі проходить цей круглий стіл, тому що таке представництво, як німецька гуманітарна допомога, мальтійська міжнародна служба допомоги, Національний університет, Києво-Могилянська академія, наші громадські організації, дуже поважні люди, які переймаються нашим краєм і нашими проблемами. Вирішують їх, не тільки переймаються, але для чого і проводиться круглий стіл? Для того, щоб їх вирішити, надати допомогу, як психологічну, так і соціальну. Приїхали психологи з Лиману, Краматорська, Києва, а також партнери зі Сполучених Штатів Америки, а саме керівник проєкту СЕТА, спільного з Києво-Могилянською академією. Мы внедряем сейчас проект, который рассчитан на, будет проводиться 3 года при поддержке государства США. Основная идея, да, это работать с людьми, у которых есть тревожное расстройство, депрессивное и также посттравматический синдром. Основная категория людей, с которыми мы работаем, это переселенцы с Донбасса и Крыма. У нас вот как раз начинается этап, когда мы будем проводить исследования с целью определить, насколько эффективна наша программа, ну, в контексте Украины. Орієнтовна кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні – 1,5 мільйона осіб. Основна мета круглого столу – визначитися з тим, які засоби є в наявності, тобто мати практичний посібник з визначення всіх людей, які допомагають переселенцям. Центр психосоціальної реабілітації Києво-Могилянської академії виступив з ініціативою проведення такого круглого столу. Хочемо зрозуміти, які є ресурси у різних організацій з тим, щоб оказувати допомогу на місці, наприклад, або вже є організації, які можуть виїжджати кудись, в якому об'ємі вони можуть виконувати ту чи іншу роботу. Центр психосоціальної реабілітації, який працює в Слов'янську, підтримує Києво-Могилянська академія. Психологи допомагають переселенцям, ветеранам АТО, а також дітям. Вже є певні статистичні результати цієї допомоги. Буквально недавно ми завершили дослідження, завершений великий проєкт, який підтримав ЮНІСЕФ. І одним із результатів цього проєкту стало хороше розуміння, як оказувати допомогу в школі. Учителі можуть дуже ефективно повлияти на активність соціальну дітей, вони менше замикаються, більше спілкуються з дітьми, у них улучшається їх емоціональне состояние. Більшість присутніх допомагають переселенцям з початку військових дій, тому основна мета – консолідувати зусилля і визначитися з допомогою мешканцям Авдіївки, а в подальшому мати прочну основу для злагодженої допомоги іншим постраждалим в ході бойових дій. У це невелике приміщення тернополянки приходять кілька разів на тиждень після роботи, аби наліпити вареників для наших військових. За один вечір пані Марія, як і інші жінки у бункері С, ліпить близько 600 вареників. А вдома для чоловіка, розповідає, у 10 разів менше. Та руки не болять, а на душі приємно. Як вдома робимо вареники, так і тут робимо. Ну, але це сама і начинка, і картопля, і з капустою, квашеною, і цибулькою. І шпарками, так що нічим не відрізняється абсолютно. Вони смачніші. Може, ще й смачніші тут. Частинка щось домашнього, там хтось з'їсть, і теж легше, якби навіть і тобі на душі, що ходиш недаремно, вони там почують, а ми хоч, як кажуть, трошечки чимось хоч таким способом їм допоможемо. Бункер С у Тернополі працює ще з початку війни на сході України. У важкі часи тут працювало більше людей, а зараз приходить трішки менше. І хоч місця у бункері небагато, жінки добре організовують роботу та спільними зусиллями відправляють посилки із варениками в зону АТО. А там хлопці вже добре знають такі тернопільські смаколики і чекають на них. Оце найяскравіший приклад формування в Україні громадянського суспільства. Коли люди бачать якусь проблему, самі, без примусу, без оплати, збираються і цю проблему вирішують. А ще нещодавно у Підгайцях відкрилася філія бункеру С. Там виготовляють соки із яблук та моркви. Це вітамінний бункер, який займається соками, це морквяні, яблучні, і ми в основному їх передаємо на госпіталі. Це там, де важко поранені, де на дієті солдати.
Окрім вареників, у тернопільському бункері С збирають консервацію, корки від пластикових пляшок, в'яжуть шкарпетки та інше. Загалом продукти для вареників, а це картопля, морква, борошна, смалець та ще багато чого, дають підприємці чи просто небайдужі люди. Та все ж є такі речі, яких не вистачає. Це газові балони, смалець, олія, картопля та інше. Приносити все це небайдужі тернополяни можуть після 17-ї години за адресою вулиця Старий Ринок, 1А. У Дніпропетровській обласній станції переливання крові пройшла акція допомоги постраждалим у зоні АТО. У зв'язку з нещодавними подіями у місті Авдіївка необхідність у донорській крові загострилась. Під час обстрілів 2 лютого постраждав підполковник служби ДСНС Дмитро Третейкін. Зараз лікарі характеризують його стан як стабільний. Колеги Дмитра прийшли до станції переливання крові, щоб допомогти своєму товаришу та поповнити банк крові. Сегодня акция для пополнения банка крови для нашего сослуживца, пострадавшего из Авдеевки, который получил ранение. И поэтому наши спасатели в Днепропетровской области откликнулись так же оперативно, как и они реагируют на все оперативные ситуации. Здати кров для постраждалого Дмитра відгукнулось 70 колег. Олена Дороніна відзначає, що працівники ДСНС кожного року від рядового до полковника здають кров для переливання. Професія спасатель – це підрозуміється, мабуть, і доктор, і психолог. І тому, несмотря на їх трудні будні, я горжусь тим, що вони не потеряли чувство великодушия, сострадания и помощи ко всем, не только к своим коллегам, а и мы сегодня сдаем не только для нашего пострадавшего, и вообще для пострадавших из зоны АТО. Здати кров для постраждалих бійців може кожен бажаючий, хто не має медичних протипоказань. До лав донорів долучаються як студенти, так і працівники поліції та МНС. Представник пожежно-рятувальної служби Дніпра Олег Кушнірук розповідає, що його колеги з пораненнями також знаходяться в лікарнях та потребують допомоги. Сьогодні з городського управління мені здають 10 чоловік, желаючих було намного більше, але на сьогоднішній день задача стоїть, що того кількості желаючих на сьогоднішній день достатньо. Якщо буде необхідно, будемо далі підтримувати і далі здавати. Скільки треба буде, стільки будемо здавати. Желаючих людей у нас багато, особливо це стосується лічного составу, який готов допомогти своїм колегам. Об'єктив, 27 канал. Делегація з Литовської Республіки разом з представниками української влади побувала у Авдіївці, аби на власні очі побачити ситуацію у містах, де продовжуються бойові дії, та отримати актуальну інформацію з зони антитерористичної операції. У складі делегації міністр закордонних справ Литовської Республіки Ліна Слінкевічус, посол Литви в Україні Маріус Януконіс, а також перша заступниця голови Верховної Ради України Ірина Геращенко, нардеп Ірина Луценко та голова Донецької ОДА. Общались с людьми, которые, как раз я уже говорил, живут в этих развальных домах. И я так понял, что им, конечно же, тяжело. Я тоже понял, что некоторым некуда ехать, некоторые просто не хотят ехать никуда. То тоже можно понять, не хотят оставлять свои квартиры. Мы сегодня объявили, что 40 тысяч евро мы перевели через Красный Крест на медикаменты. Після побаченого представники Литовської Республіки наголосили, що і надалі допомагатимуть Україні не тільки фінансово, але й у політичних перемовинах з представниками Європейського Союзу. Проте і планка вимог до України та реформ у державі знижуватися не буде. І це мають розуміти українські політики. Розуміємо, що трудно вдається вести реформи в той же час, коли ведеться війна. Но никто эти реформы за Украину не сделает. Поэтому и тоже тут хочу сказать, никто не будет уменьшать планку требований, но все равно понимание должно быть. И это понимание мы как раз хотим передать своим коллегам, когда будем дискутировать. Я надеюсь, что Украина в ближайшее время весной хотя бы должна получить безвизовый режим, скажем, это что очень важно для всех граждан Украины. За словами Ирины Геращенко, завдяки визиту закордонних делегацій світ чує про реальну ситуацію на Донбасі. Представники Європейського Союзу на власні очі бачать віче людей, гуманітарні потреби та передають ці свідчення європейським партнерам. В свою чергу, українські чиновники мають змогу поцікавитися досвідом європейських країн у напрямку розвитку інфраструктури, бізнесу та інших важливих напрямків. Общались о возможности культурных обменов, о возможности передачи опыта, о том, как
розвивається малий і середній бізнес в странах Європейського Союзу, в частності Литви, що сьогодні дуже актуально для Донецької області, де так остро стоїть питання створення нових робочих місць, в першу чергу для переселенців і для розвитку інфраструктури. Ці контакти являються дуже важливою історією. Ми різні проєкти направляємо іменно на допомогу школам, на обучение учителей, на лагеря и в Украине, которые проводим и в Украине, и в Литве, и группы школьников уже третий год подряд из Донецької, Луганської областей учиться в Литві. Що ж до можливості проведення виборів на Донбасі, думка представників делегації була єдина. Без повного дотримання мінських домовленостей організувати виборчий процес неможливо. Це не дасть ніяких результатів, а лише дестабілізує ситуацію. Що ж до відновлення інфраструктури у Авдіївці, то представники Литовської республіки наголосили, що будуть допомагати з будівельними матеріалами. В першу чергу будуть перекриватися дахи та мінятися вікна будинків, аби дати мешканцям хоч якесь тепло у оселях. Ви чули, що сьогодні і литовці готові передати нам будівельні матеріали. Ми будемо більш ширше допомагати відновленню цих будинків. Єдина проблема, що на приватне помешкання ми можемо відправляти тільки гуманітарні грузи. І через це, коли нам пропонували перерахувати гроші на нам бюджет, щоб ми потім робили, ми казали, не потрібно грошей. Дайте нам будівельні матеріали, ми їх облікуємо, ми їх передамо і будемо відбудовувати це житло, по крайній мірі, ну не відбудовувати, а по крайній мірі приводити до ладу. Із храмів пропадають ікони. За тиждень дві заяви від священнослужителів отримали чернігівські поліцейські. У Свято-Преображенському соборі зникла ікона з зображенням святих апостолів Петра та Павла. Їй близько 150 років. Пізніше із повідомленням про втрату звернулись працівники Свято-Троїцького кафедрального собору. З приміщення для хрещення була викрадена ікона, також старовинна, яка була написана на дереві. За обома фактами відомості внесені в єдиний реєстр судових розслідувань за ознаками статті частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи та слідчі дії. Це ікона 18-го сторіччя, на якій зображений образ Спаса Нерукотворного. Як загадково зникла, так само і повернулась. Зранку її хтось приніс до Троїцького храму, розповів нашому телеканалу секретар Чернігівської єпархії. В понеділок, коли приїхав настоятель до храму вранці, під дверима побачив якийсь, що завернуте в простирадло. Коли було відкрито, ця ікона стояла, була в цьому простирадлі. Хочу сказати, що зразу почали молитися, щоб і правоохоронці, Господь їм дав таку мудрість, щоб вони могли вчасно реагувати. І Господь, щоб цих людей надоумив, щоб Господь дав їм якийсь ум, щоб вони розуміли, що вони взяли. Священнослужителі кажуть, випадки, коли виносять святині із храмів, не рідкість. На жаль, деякі люди беруть такий гріх на душу. Випадки з іконами завжди є, тому що багато людей, колекціонерів в першу чергу, і хочуть бачити такі речі в себе в колекціях. Но ікона це образ, до якого ми йдемо помолитися. Проте єрей Ігор каже, очевидно, що той, хто виніс, а потім повернув святиню, усвідомив скоєне. А це означає, що людина, яка спочатку скоїла злочин, все ж нехай маленьку, але віру у душі має.